Львів, 30 березня. У орендованій квартирі знайшли тіло Дар'ї Косинок, 19-річної студентки Львівського національного університету Франка, з 9 ножовими пораненнями. У вбивстві підозрюють її хлопця, програміста із Житомирщини. Тоді правоохоронці провокували йому 15 років в'язниці. Однак за кілька місяців у справі поворот. Підозрюваний хворий. Відповідно висновку експерта страждає тимчасовим хворобливим розладом психологічної діяльності у формі поліморфного психотичного розладу. Не може усвідомлювати зазначені своїх дій та керувати ними. А це означає те, що карати підозрюваного не можуть. Однак важливий момент досі залишається незрозумілим. Чи був хлопець хворим на момент вчинення злочину? Тот диагноз, который сейчас озвучивают медики, никак не связан с, может быть, никак не связан с прошлым молодого человека. Есть понятие острая психотическая, тяжелая психотическая реакция в ответ на стресс. И ситуация, которая произошла, действительно могла на молодого человека таким образом повлиять, что он вошел в психоз. Теперь подозреваемого лікуватимуть. Згодом фахівці виявлять, у якому стані він був у той кривавий момент. Доктора и эксперты сделают сейчас все возможное, чтобы он вернулся в критичное адаптивное состояние, когда он может осознавать, что вокруг происходит. Те тесты, которые будут проводить эксперты, они выявляют и структуру личности, и черты характера этого человека, как он обязательно будет себя всегда вести вне зависимости от контроля сознания. Это невозможно спрятать. Батьки вбитої дівчини переконані, що хлопець косить під хворого і так намагається уникнути покарання. На практиці я вам скажу, що набагато простіше зламати справу в інший спосіб, ніж вирішувати питання щодо психічного здоров'я. У мене немає особливої недовіри до висновку психіатричної експертизи щодо його адекватності. Я просто знаю, що дуже рідкі випадки, коли фальшується саме такий вид експертизи. Це дуже складно, тим більше ви ж розумієте, що психіатрична експертиза проводиться не одним спеціалістом. На тілі загиблої виявили 9 колото-різаних ножових поранень. Це теж багато про що говорить, розповідає із практики колишній слідчий. Якщо, наприклад, ти приїжджаєш, бачиш труп, в якому безліч ножових поранень, колото-різаних, в різні частини, хаотично, частина смертельна, частина не смертельна, ну таке щось, то зазвичай я вже знав, наприклад, що це тілесні ушкодження спричинені або молодою жінкою або неврівноваженим підлітком. Його стан, його вік, його характеристика цілком збігається з тією картиною тілесних ушкоджень, які були спричинені жертвою. Скоріше за все, це або він, або такий же, як він. Батьки Дар'ї ознайомилися з матеріалами справи і зрозуміли, що вбивство було спланованим. Тож вони вимагають прозорого розслідування і чесного покарання. У цій справі не все так гладко, і стороні обвинувачення треба попотіти для того, щоб довести винуватість, якщо це можливо. Але там дуже великий шанс в юридичний спосіб, у цивілізований, у правовий спосіб довести зворотнє. Або навіть, якщо скажемо так, довести до ситуації, коли довести винуватість неможливо. Навіть якщо експерти з'ясують, що під час вчинення злочину підозрюваний був психічно здоровим, ситуацію це не змінить, кажуть у прокуратурі. Нічого не зміниться, він буде давати лікування, і фактично, поки не виздоровіє, може тривати і декілька років, може тривати і... Тобто так само, як і відбувається покарання позбавлення волі в лікарняному закладі. Однак Руслан Зушко пояснює, якщо підозрюваний у карколомний момент був адекватним, його слід судити. Він має за це бути покараним, але зараз, наприклад, його не можна покарати, бо він хворіє. То закон каже про те, що людина може виздоровити. Підлікували і далі що? А далі пліз знову
давай розбирайся, йди в тюрму. Це не дає 100% гарантії звільнення від покарання. Але криміналіст пояснює, що на практиці від психічних хвороб люди виліковуються вкрай рідко.